тому сезоні київське «Динамо» двічі перемагало «Барселону» і двічі програвало «Карпатам». Вітаю! Ви дивитесь рубрику «Згадати все». 5 жовтня 97-го у Києві завдяки голу Євгена Назарова на першій хвилині «Карпати» здолали чемпіонів 0-1. А вже 22 березня 98-го стадіон «Україна» був забитий повінця. Якби квиточки продавали на навколишні дерева, то розкупили б і їх. 40 тисяч львів'ян вимагали від зеленобілих повторення київської сенсації. А організатори тодішніх змагань вимагали трохи іншого. На той матч приїхав прем'єр-міністр, а заодно й президент Федерації футболу України Валерій Пустовойтенко. Якраз тривала передвиборча кампанія, тож політики отримали хорошу можливість заявити про свої наміри. Шановні друзі, я вперше в своєму житті присутній в місті Львові на футбольному матчі і на цьому прекрасному стадіоні. Я бажаю всім щастя, здоров'я, наснаги. І хочу подарувати хлопчикам, які знаходяться на цьому футбольному матчі, які займаються подаванням м'ячів, дві футболки з номерами двох партій, які йдуть на вибори. Номер 23 – Народна демократична і номер 9 – Аграрної партії України. До успіху! Щодо самого матчу, то Валерій Лобановський залишив в запасі Андрія Шевченка та Сергія Реброва. Натомість «Карпати» вийшли у бойовому складі. Стронціцький, Беньо, Чижевський, Євтушок, Єзерський, Полунін, Микитин, Назаров, Вовчук, Паляниця та Гецько. До Львова київське «Динамо» приїхало вже після того, як поступилося «Ювентусу» з рахунком 1-4 у плей-офф Ліги чемпіонів. І, звичайно, для всієї країни ця поразка стала важким ударом. Але «Карпати», ну, зробили все для того, щоб добити, скажімо так, деморалізованого свого суперника, тим більше принципового. Власне, «Динамо» завжди було принциповим суперником для «Карпат». І от на самому початку матчу зеленобілі виходять вперед після того, як Андрій Полунін виконав навіс зі штрафного, і Юрій Беньо дуже акуратно зрізав м'яча головою у самку дворіт. Цей гол «Карпати» забили на 7-й хвилині, ну і одразу київське «Динамо» побігло відіграватися. І так, забігаючи наперед, можна сказати, що цей поєдинок став справжнім бенефісом Богдана Стронціцького, який, ну, реально тягнув у геть усе, що летіло у напрямку його воріт. Зокрема, от перший був удар дуже такий смачний у дев'ятку, Богдан Стронціцький його потягнув, ну і далі акурат так до останніх хвилин, власне, він став тим, хто фактично зводив на нівець усі намагання київського «Динамо» забити гол у ворота львівських «Карпат». Ми бачимо, що дуже серйозно атакували кияни, попри те, що грали вони без двох своїх лідерів в атаці. Валерій Лобановський залишив і Реброва, залишив і Шевченка на лаві запасних, принаймні до середини другого тайму, коли ситуація вже була геть критична для киян. Ну і Олег Венглинський, власне, діяв попереду, допомагав йому з глибини трішки нижче Андрій Гусін. Ну, як бачимо, дуже багато було моментів для того, щоб зрівняти рахунок в киян, але, зважаючи на специфічний газон стадіону «Україна» на той час, звичайно, не було тоді ще таких технологій, як зараз, ну, відповідно, важко було навіть в таких от простих, здавалось би, ситуаціях забити гол. Ну і зрештою, як я вже говорив, Богдан Стронціцький знову ж таки тягнув усе, що летіло в напрямку його воріт. Навіть справлявся він із виходами сам на сам. Ну а про такі удари, власне, і говорити нічого. Олег Лужний, один з лідерів, капітан того «Динамо», справжня легенда, звісно, ніяк не хотів погоджуватися з тим, що «Карпати» перемагають його команду. Сварився він з арбітром. До речі, пан Мельничук, такий відомий рефері, судив Сімферополя тоді ще. Ну і зверніть увагу на те, якими яскравими були екіпіровки тодішніх тренерів футбольних команд. Тоді в моді було все таке барвисте і яскраве, і не дуже дизайнерське, скажімо так, ну зараз би принаймні так його назвали. Але в будь-якому випадку тоді така була футбольна мода.
Динамо, знову ж таки, цілий перший тайм намагалося щось зробити, але нічого не вийшло. І на перерву пішла команда за рахунку 1-0 на користь Карпат. Не сталося. Отже, перший тайм закінчився. Рахунок 1-0 на користь Карпат. На 7-й хвилині Юрій Беньо забив цей гол. Львівські Карпати на стадіоні «Україна», переповненому вщерть, приймають київське «Динамо». По перерві Мирон Маркевич зробив заміну, посадивши на лавку Паляницю та Полуніна. Замість них вийшли Плотко і Ковалець. Таким чином головний тренер Карпат спробував укріпити центр поля. Очевидно, там він бачив шляхи, які могли би допомогти київському «Динамо» зрівняти рахунок, але, зрештою, не вдалося киянам пройти по центру. От хіба дальніми ударами від Андрія Гусіна запам'яталися дії тодішніх чемпіонів України. Ну, Карпати, в свою чергу, як бачимо, теж не відсиджувалося в обороні і намагалися, якщо вже атакувати, то доволі так масово, щоб не губити м'яча. І практично усі атаки Карпат, вони так чи інакше завершувалися ударами. Ну і навіть комбінаційний футбол також давався львів'янам, але, знову ж таки, згадуємо про важкий стан березневого поля на стадіоні «Україна», тому не все те, що було задумано, воно виходить, навіть здавалося в простих ситуаціях. Але і не вдавалося захисникам «Динамо» втримувати футболістів Карпат. І от на початку другого тайму Іван Гецько продерся просто крізь увесь захист синьо-білих і проштовхнув м'яча повз Олександра Шовковського, зробивши рахунок вже 2-0. Ну і, звичайно, Валерію Лобановському все це аж ніяк не подобалося. І він дав команду Шевченку та Реброву розминатися. Але могли і отут, в цьому моменті, динаміці забити, але Венглинський не зміг переграти Богдана Стронціцького. Ну і от 63-я хвилина, Андрій Шевченко та Сергій Ребров виходять на поле і будуть зараз робити все для того, можливо, аби врятувати цей поєдинок. Ну, бачимо, що Карпати просто кістьми лягали, відбивалися як могли, і от Богдан Стронціцький просто еквілібристичні моменти демонстрував. Знову ж таки, ніяк не вдавалося динамівцям щось придумати оригінального біля воріт. Ну і доводилося в таких навіть випадках збивати карпатівців, просто які рвалися забити третій гол. Ну, третій гол Карпати не забили, але і свої ворота захищали як могли. От зараз є ще один момент, Андрій Шевченко пробиває, його валять в карній зоні, але це вже після того, як він пробивав, не вдалося переграти йому Богдана Стронціцького. І єдиний, хто забив гол в цьому матчі в складі «Динамо», це Андрій Гусін, який з близької відстані після подачі кутового в ближньому бою таки переграв кіпера Карпат. Власне, намагався і Косовський своїми звичними проходами по флангу щось організувати. Ну, але тут Карпати вибороли свою перемогу і таким чином створили сенсацію в українському чемпіонаті. Стався першою командою, яка змогла двічі у чемпіонаті переграти київське «Динамо». І навіть от Олександр Шовковський біг вже на останніх секундах на штрафний, але йому також не вдалося нічого зробити, щоб допомогти своїй команді. Тож свисток арбітра Сімферополя зафіксував перемогу львівських Карпат над київським «Динамо» з рахунком 2-1. Футболістів львівських Карпат. Ми закінчимо трансляцію сьогоднішнього поєдинку. Як ви пам'ятаєте, під час нашого попереднього випуску було запитання про те, з ким і де грали Карпати перед матчем проти Хельсінборга. Першим правильну відповідь надав Володимир Грабінський, з чим його і вітаємо. І він першим серед усіх уболівальників отримує новенький календар від футбольного клубу «Карпати» та компанії «Саламандр». І тепер запитання наступне. Відеозапитання. Отже, хто є автором цього забитого м'яча?
Свої відповіді залишайте в коментарях під цим відео, і автор першої правильної відповіді отримає подарунок від футбольного клубу «Карпати». Дорогі друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, діліться цим відео з вашими друзями. А ще пишіть в коментарях про те, які матчі ви б хотіли знову подивитися. І, власне, є таке прохання, якщо у вас десь, можливо, залишилися матчі «Старі Карпат» на будь-яких носіях, поділіться з нами, і разом ми з вами зможемо згадати все.